До 140-річчя відомого архітектора Олександра Красносельського у Дніпрі активно збиралися відновити пам'ятник на могилі митця. Ювілей припадав на 2017 рік, зараз уже середина 19-го, а колона в парку 40-річчя перемоги і досі така, якою її залишили вандали. За останні 10 років надгробок неодноразово ставав жертвою мисливців за цінними металами. Головний захисник пам'ятки – відомий активіст Євген Лясковський. Чоловік назбирав купу документів і повсякчас нагадує про цю проблему і журналістам, і чиновникам. 8 липня 9 канал сподівався покласти квіти до відновленого меморіалу, але з подивом дізналися – нічого не зроблено. Говорили з автором пам'ятника паном Євгеном Амосовим. Той запевнив, що проєкт розробив, його затвердили, з його боку все готово. Чого ж не вистачає для цивілізованого увічнення пам'яті знакового для Дніпра архітектора? Зараз короткий коментар, а розгорнутий сюжет незабаром. Наші журналісти намагаються розібратися у проблемі. Я звернувся на гарячу лінію горсовета, коли ж буде виконано рішення горсовета о реставрації пам'ятника Красносельського. І отримав відповідь, ну не від горсовета, переправили від зам председателя райсовета Варновицкого. Он все там переписал, что горсовет принял решение, выделены будут деньги на культурную столицу на 16-20-е годы, 20-е уже подходит, и все памятники будут отреставрированы. А для восстановления памятника Красносельскому нужно решать какие-то дополнительные вопросы. Все, точка.